Вітаю усіх глядачів смачної країни, глядачів каналу «До тебе». Сьогодні ми робимо легку у приготуванні, але дуже поживну і корисну страву – суп грибний з кабачками. Для цього я використовую, ось у мене 4-літрова каструля iCook, трішечки нагрію її на мінімальній позначці вогню, налю оливкову олію, теж небагато, і ріжемо печерички. Тому що для цієї страви нам потрібні гриби, в даному разі печериці, вони доступні, милостиві для гаманця і дуже смачні. А ще кабачок, морквочка, цибуля, пару помідорів, черрі, або маленьких помідорів, будь-яких. І для присмаку ледь-ледь, зовсім небагато імбірю. Крім того, що я гарантую, що суп смачний, його можна сміливо їсти навіть людям, які страждають на діабет, тому що тут немає ані цукру, ані ніяких канцерогенів, а ніяких шкідливих добавочок взагалі. Все натурально, а каструля iCook збереже усі корисні властивості цих продуктів як найкраще. Можете довільно різати кільцями, але я раджу все ж таки дрібненько пошаткувати, посікти цибулю. Першою закладаю цибульку. О, нормально. І одразу печерички. Тут треба швидко все робити. Заклали гриби. Негайно перемішали. Воду не додаємо, тому що вода є в печерицях. Вона зараз вийде. І на маленькому вогні, тому що каструля тримає тепло, закриваємо кришечку і нехай воно собі тут тушкується. А ми підготуємо решту інгредієнтів. Беремо морквочку і натираємо на крупні терці. З морквою розібралися, а тепер я маю ось такий чудовий інгредієнт. Це імбир. Його легко можна купити в наших магазинах. Якщо невеличкий отакий шматочок, то це і дешево буде. І сердито. Нарізаємо довільно, можна натерти, але я просто взяв ніж, я вже чую такий приємний аромат, пахощі від цієї рослинки. Імбір дасть супу такий неповторний присмак. Ледь-ледь помітно таку пряність, тому що страва повністю пісна, м'яса тут немає, а з імбирем буде здаватися, що майже бульйон. У нас залишається кабачок. Можна шкірочку навіть не видаляти, тому що молоді кабачки, шкірочці теж є свої плюси. Єдине, що гарно вимити. Не лінуйтеся готувати овочі. Зараз осінь, сезон. Вони доступні, тому що взимку будемо за них платити шалені гроші. Ну і залишаються помідорчики, в залежності від того, якого вони розміру, можете довільно їх порізати. Ну я отакі невеличкі на четвертинки поділю. Подивимося, як почуваються грибочки. Бачите, вони вже обварилися. Сік нехай залишається. І зараз викладаємо шарами у цю каструлю спочатку моркву з імбирем, не перемішуючи. Це так просто, люди, це просто. Це вітамінна бомба. Потім шар кабачків. Ви знаєте, що кабачок майже повністю складається з води. Він зараз увариться і всю свою вологу залишить
у кастрюлі. І зверху трішечки помідорів, така томатна нотка. Закриваємо. Все, і нехай вариться хвилин 15. Ви запитаєте, а де вода? Почекайте і все дізнаєтесь. Друзі, минуло 15 хвилин, це закипає вода, це звук електрочайника, тому що окріп мені зараз потрібен буде. І перевіряємо, чи готові овочі. Бачите, конденсат зібрався. Тут помідорчики м'якенькі, мене цікавить кабачок. Чудово. Супер, немає поки що тут солі. Зараз я додаю сюди кип'яток, окріп, перемішую, солю. Ну, за бажанням можете додавати перець або прянощі, а можете і ні, тому що тут є імбир. Я лише ледь-ледь посолю. А для юшки заливаю окропом. І все, люди, суп готовий. Навіть жиру ніякого не додаю, тому що грибочки смажилися на оливковій олії. Перемішуємо, солимо. Посолимо на сіль. На смак. Але краще я не досолю, аніж пересолю. У мене є перець, але не буду перчити. Ой. Диво на ваших очах. Яка це смакота! А яка користь! Я зараз покуштую, але не зайвим буде, якщо ми накриємо кришку суп. Він постоїть деякий час. А можна їсти зразу. Панове, не соромтесь. Заведіть собі аккаунт на YouTube, якщо у вас його немає. Дивіться різноманітні відео. Їж то такі цілющі борщі. І підписуйтеся на канал «Смачна країна». Але підписавшись, дивіться кожне моє відео. І ви будете щасливі. До побачення. Ой, клас!